Страшна аварія у Кривому Розі. Сьогодні вранці з автомобільного мосту через річку Саксагань упав легковик, яким керувала жінка. Вона разом з трьома дітьми, 8, 12 і 13 років, загинула. Врятувався лише чоловік. Про остаточні причини у міліції поки не говорять. Попередньо жінка не впоралась із керуванням. Автомобіль виїхав на зустрічну смугу, пробив огорожу мосту і провалився під лід. Відомо також, що на цій машині везли дітей до школи. Она не справилась с управлением, выехала на полосу встречного движения и упала с моста в речку Саксагань. Значит, глубина там порядка 3 метров. Муж спасся, выплыл. Значит, дети были пристегнуты ремнями.